Здравствуйте, ребята, хочу рассказать про сьогоднішній ролик. Я що посмотрела сьогодні з роликом, я что сьогодні поняла вам на откровение моє сьогоднішнє Рассказывала пастор зразу до цього, що ми якщо хочемо, хочемо построїти квартир, 200 квартиры, від квартири, але якщо основані немає. То нічого ми не зможемо. Що це основання називають? Основання це, це Ісус Христос. Без нього ми нічого не можемо, якщо так я поняла. І до цього, виходить. І, як показується, без основання, як люди є, бегуть. там нова церква зробилась, погнали туди там, розділяються цього всього, всього. Там розділяння, там є ну, і, і там далі йде. Ну, якщо що то цього, і без основання воно нічого не буде, нічого не складається. А з основання, як у нас пастори показують до нас, вони нам і показують, і ролик, і до цього всього, що все було до цього. І оце основання Ісуса Христа ми узнаємо більше, і в нас все виходить. Як іще показувалося, якщо ми, як ми сажимо, сажимо, поливають, і нас Ісус. Виростає. Хто, хто нагороду получає? Звісно, те, що ми садили і поливали, то нагорода буде до цього. Списання буде на, на верху, ролик й буде наверху, якщо вам цікаво.